Було прийнято рішення Полтавської обласної ради. 17 червня ми вже дали об'яву про набір і до 15 серпня вже набрали ліцеїстів. Так, ми не добрали, ми планували набрати до 90 чоловік, але на той час вже всі вступні іспити кругом завершились, і тому ми вибирали вже, ну як сказати, діти і батьки вже визначились. І тому дуже важко було працювати в цьому напрямку. Я вдячний керівнику Кременчуцького ліцею, вони нам допомогли своїми списками, хто до них не пройшов по якомусь рейтингу. Ми попрацювали з цими батьками, і часть дітей з Кременчуга навчається в нас. Ті, які не змогли прийняти в Кременчуцькому ліцеї. Основні зусилля наші були направлені на те, щоб організувати учбовий процес, забезпечити нормальні умови проживання і харчування, і забезпечення формою всіх дітей. Ці завдання ми виконали. Укомплектували вчительський склад, докомплектували склад вихователів, організували початок і хід навчального процесу. В процесі навчання вимірювали та визначали втрати дітей по рівню знань за період ковіда, за період дистанційного навчання і компенсували це за рахунок додаткових проведення занять, щоб вирівняти загальний стан рівня знань дітей.